До сьогодні в моєму житті IMAX був 3D і кінотеатром, а відтепер він ще й буде B6 Mini і буде балансиром, зарядкою. Цей добалансувався, випустив весь білий дим, судячи по супроводиловці, і пахне відповідно. Конектор скособочений, так якби йому там було недобре, і центральний пін завалений. Так бути не має. Розкручуємо його алюмінієвий корпус. Розполовинюється воно доволі просто. І видно, що горіло тут, так дай Боже. Стандартний LCD-модуль. Він є впаяний, його просто не знімеш. Вигорів конектор, вхідні кола, якісь транзистори і доріжки. Може бути весело. Поки що доцільність відновлення не зрозуміла. Розбираємо глибше. Знизу плати теж красота. Погоріли також силові транзистори. Текстоліт вигорівший в хлам. І то зле, бо з другої сторони ми маємо SMD-деталі. Скоріше за все, ми то до кінця доводити не будемо, але поки що чистимо. Достатньо легенько тронути пінцетом. Видно, що мілочовка разом з дорожками облітає. Ось дорожки повигоряли, то все, вирізати дзюра буде, відповідно, які дорожки куди йшли, невідомо. Транзистор теж в хлам, тут наскрізь, ось так. Тут відновлювати нема що, то не той випадок, не та ціна питання, що тут треба було щось робити. Ось яка дзюра. Це шрот на деталі. На жаль, тут ремонтувати нема що. Шкода. Це ЛБП. І це ЛБП. Це китайське ЛБП, а то було самопальне ЛБП. І це самопальне ЛБП працює багато років, а це китайське ЛБП модне. З коробки не включилося. Індикатор з енкодером. Є декілька кнопок. Це блок індикації, його можна десь трохи винести. І силова плата. Є вентилятор, це, власне, дросель перетворювача, вихідний каскад, якийсь додатковий перемикач з комбінацією, напевно, для фірмових напруг, але то не точно. Трошки дрібного. Процесор. Вимикач включено-виключено, це фільтр вхідний модний, конденсатор до 80 вольт, тобто, напевно, десь до 60 можна сюди подавати. Всього-навсього ось такий один діод, чи це захисний може бути, а де ж тоді тут діод? Може це один транзистор, а один діод на радіаторі. І воно не включається з заводу з коробки. Даю йому, скільки йому дати вольт, та даю по максимуму, даю струм, споживання немає, при вмиканні вимикача ON справді нічого не відбувається, навіть не димить. Давайте будемо щось міряти. Звичайно, щоб воно включилося, має заживитися процесор, відповідно мають піднятися десь вторинні напруги. Оскільки є вимикач, треба дивитися перетворювачі, котрі забезпечують власні потреби цього ЛБП. Тестер в руки. Якщо міряти напруги, то ніде нічого ми не знаходимо. На вхідних клемах є, а на конденсаторі вже немає. І якщо зазирнути йому в душу, там в глибині можна знайти SMD-запобіжник. В той же час силові транзистори не виглядають пробитими. А на вхідному конденсаторі ми фактично маємо досить низький опір. І це не добре. А ні, це скоріше за все захисний діод ми нащупали. Невже просто запобіжник? Ну, випаюю конденсатор, щоб до нього добратися, і будемо міряти. Теплоємність тої плати просто дика. Без паяльної станції нічого тут не випаєш.
Здуваю конденсатор, здуваю спалений запобіжник і роблю цікавий висновок, що він тут аж на 30 ампер. Я такого фіг знайду і, відповідно, враховуючи його номінал, сміло заміняю його на цвях. А якщо серйозно, то куском мідного дроту, але не просто так. Якщо загуглити табличку відповідності, то можна довідати, що на 30 ампер потрібно взяти діаметр дроту мідного зі значенням 0,52 міліметра. Згадуємо за мідну виту пару, в якої 0,51. Це треба перевірити, тому беремо кусок витої пари, беремо штангенциркуль і дивимося. Думаю, вам не треба розказувати, що таке шкала Нонімус, і саме по ній бачимо, що в нас тут є на око по загальній біля половини, а по Нонімусу виходить якраз п'ятірка. Так, тобто на 0,02 намахали, але маємо півміліметра. Тому сміло паяю такий запобіжник. Тож впаюю конденсатор назад, збавляю трохи струм напругу і вмикаю. В результаті ми маємо запуск. Єдине розумне рішення, яке приходить мені в голову по причині виходу з ладу, це є переплюсовка з коробки, а не включається з коробки. Тобто, скоріше за все, користувач його переплюсував і тупо спалив при першому включенні. Давайте глянемо, чи щось є на виході, скільки і як, чи тримає воно струм. Як з тим працювати? Є індикація виключене-включене, треба задати, напевно, якусь напругу. Десятки вольт, щось там. Скільки на вході в мене? 18, мало. Даю 28, скільки є. Струм до лампочки. Констант вольтаж 26, констант курент. Що задавати, навіть не знаю. Чому перший символ не міняється? Що це воно є? Як воно працює? Ага, отак воно працює. Ну давайте. 28 на вході, 10 ставимо. Констант вольтаж є. Ну та файно, але як мені перейти на інший режим? Свіч. Сет. Констант курент. Констант курент, давайте. Хрен його знає. Кнопка включення. Гоба. Маємо 11 вольт, дає нам, як каже, 11,65-66, навіть показує правильно. Та ти що, струм, чи хочу я струм пробувати? Беру якийсь перший ліпший резистор, тикаю його, видно, споживання пішло, ампер години якісь він там рахує, напруга в нас тримається, вентилятор вмикається автоматично. От коли подаю навантаження, вже все, вже ми напрацювалися. Алло, що таке, де? Лажу по платі і бачу, що маю ось коротке на стабілізаторі. 2 Ома. Це є М5433B, це є стабілізатор на 3,3 вольта. Так, здув, і що я бачу? Я бачу, що по входу в нас, як і не було, нема короткого, а короткий є по виходу. По 3,3 вольта. 3,3 вольта – це живлення процесора. Але якщо стабілізатор не пробитий, то як в нас взялося коротке по процу? Я не розумію, що відбувається. Зараз заживлю просто від свого ЛБП і буду дивитися, що відбувається. Вхід стабілізатора до 35 вольт розрахований включно, тому якби тут ніяких проблем з подачею в мене бути не мало. Подаю 3,3 вольта на вихід стабілізатора, в результаті просідає до 0,3 вольта живлення. Даю струму. І бачу, що калиться процесор. Так, саме процесор калиться, і відповідно то є кінцево. А як воно так, що був спалений запобіжник, включилося нормально, чуть попрацювало і пішло гайту,
Я не розумію і думати над тим не хочу. Ну нічого, тішу власника. І третій пристрій від того самого нещасливого власника. Якийсь індикатор занижує показники і перестав працювати блюпуп. Можливо, не пропає. Ага, або мікротріщина. Ну да. З вашим фартом по двох попередніх приладах отак зразу. Без особливої надії, але розбираємо, дивимося, що всередині. Середина нас тішить китайською платою. Щоб її вийняти, потрібно від'єднати дисплей. А ні, дисплей виймається разом з платою. Ну добре, проблемою менше. Під дисплеєм нема нічого цікавого. Силові клеми пропаяні нормально. Ось є перетворювач, піщалка, якась логіка і Bluetooth-модуль. Єдине, що ми тут зможемо зробити, це перевірити шунти, напруги живлення. Калібровочних ніяких резисторів немає. Якщо воно калібрується, то або підбором шунта, або програмно. Ні одним, ні другим ми займатися не будемо точно. Заживимо, включимо, подивимося, чи є живлення на Bluetooth-модулі. І як воно себе поводить. Задня кришка нам підказує, що харчується на власні потреби пристрій додатковим відводом. І напруга живлення від 4 до 30 вольт. Ставлю собі 12. Якийсь тест менше 7,8 вольта, що це означає, я, на жаль, не знаю. То треба вивчати документацію. Шунти не виглядають підпаленими і не є в обриві. Видно, що вони лазером підрізані, тобто їх підганяли. Чи це ще на заводі до номіналу, чи це вже конкретно на цей пристрій, сказати тяжко. Живлення Bluetooth-модуля на конденсаторах будемо міряти, поки що вмикаємо. Споживання маленьке, завантажується, є індикація, щось показує. Показує 200 мА там, де їх немає зовсім. Ну, бреше, так, бреше. Тобто воно робоче, але бреше. Чи будемо ми з тим бреханням розбиратися, я не думаю. Напруга на Bluetooth-модуль мінус тут, плюс сюди. 3,3 вольта є чітко. Тобто Bluetooth-модуль заживлений. І не працювати він може або через те, що вийшов з ладу, або тому, що процик не передає на нього інформацію. Ось є дві дата-лінії і резистори. Зараз їх ще перевірю. А з тим, що бреше покази, струму нема ніякого, відповідно, його треба калібрувати. Чи є на нього документація, не знаю, шукати не буду, бо якщо є, то власник собі знайде і буде шукати, як його калібрувати самостійно. А якщо нема, то або зжити з тою похибкою, її віднімати, додавати, або взяти нормальний прилад. З Bluetooth-модулем нам можемо повести. Ось чітко видно, що дата-лінія на резисторі є непропаяною. Ото зараз пропаяю. Пробував подавати менше 7,8 вольта, що написано ніби, що тест, нічого не міняється. Якщо пройтися по меню, то можна побачити, що Bluetooth включений. Можна побачити, що є якісь налаштування мінімальні, як їх міняти одною кнопкою, не знаю. Є трохи хаток. І Bluetooth таки не знаходиться нічого. Відповідно, якби теж збираю, віддаю. Три пристрої, три з дивними проблемами. І нічого не змогли допомогти, шкода, але, як то кажуть, життя продовжується.